Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, що вам буде за те, що ви, наприклад, не будете дотримуватись правил самоізоляції, якщо перетнете польський кордон. Тринадцятого серпня в Любоському воєводстві Страж Гранічна вибірково, як завжди, зупинила мікроавтобус на українських реєстраціях. Ну і у всіх перевіряли документи. Як виявилося, із 6 осіб, які знаходилися в цьому мікроавтобусі, 5 з них раніше повинні були проходити карантин після перетину кордону, але цього не зробили. Тобто, перетнувши кордон, вони поїхали, як повідомляє Страж Гранічна, до Німеччини, де і відпрацювали декілька місяців. Ну і коли вже біометричний паспорт у них закінчувався, вони вирішили повернутися. І вибірково потрапили на Страж Гранічну. Ті після перевірки, звичайно ж, побачили в базі даних, що вони були у розшуку, тому що коли поліція приїхала на те житло, де вони повинні були проходити самоізоляцію, їх там не виявилось. Ну і, звичайно, поліція подала на них у розшук. Тепер вони дістали депортацію на 5 років. Звичайно, один день вони провели в Страж Гранічній, а можливо і в поліції. І лише на наступний день їх довезли до медики, де потім передали українським прикордонникам. Ну що ж, їм дали 5 років депортації. Ну і також, я думаю, що суд їм призначить ще мандат за те, що вони порушили умови проходження самоізоляції. А, як ви знаєте, він тут від 5 до 30 тисяч злотих. Тепер, друзі, я хотів би запитати у вас, чи вартує порушити карантин, який триває 15 днів і коштує приблизно 1000 злотих, якщо ви самі в себе інвестуєте, або ж поїхати і порушити цей карантин і потім достати депортацію на 5 років? Ви б, напевно, за 5 років заробили б більше, як витратили за цей карантин. А що ви думаєте, дорогі мої підписники? Мені дуже цікава ваша думка, ви можете її написати в коментарях під цим відео. Також, друзі, хотів би показати вам одне відео, як молодий хлопчина хотів допомогти своїм колегам, які проходили самоізоляцію в готелі. Давай. Ну, швидко, Патрик. Давай, швидко. Хлопці! Ту, Патрик, давай його! Давай його, Гадзик! Давай його! Давай його! Як ви бачите, що не зробиш для своїх рідних друзів? Але молодому хлопчині не повезло. І я гадаю, що він отримає штраф за це адмінпорушення. Плюс до того, можливо, санепід його зобов'яже також відсидіти 15 днів на самоізоляції. Тому рекомендую краще попросити в працівників готелю, хостелу, або ж залишити просто їжу під будинком, або ж продукти, а ще краще під дверима будинку, так? І тоді уже той, хто проходить самоізоляцію, може самостійно прийти і відібрати її. Або ж, якщо це працівник готелю чи хостелу, то передати цьому працівникові, і він уже піднесе просто під двері, і там же ті люди, які відбувають самоізоляцію, ваші товариші, знайомі, родичі, вони зможуть відібрати уже це все під дверима. І також, друзі, недавно один ютубер виклав відео про те, що українцям надають допомогу продуктами. Якщо чесно, дуже багато моїх знайомих та підписників запитували у мене, чи можна за допомогою програми «Домова карантина», там є гаряча лінія, зателефонувати і дізнатися за допомогу. То хто із моїх друзів не телефонував, то їм надавали таку інформацію, що допомогу лише отримують ті особи, які мають карту поляка або ж карту сталого побиту. За європейців не знаю, тому що я з європейцями аж так не спілкуюся, з тими, що проходять карантин. Вони можуть себе забезпечити самостійно, якщо вони проживають на території Польщі, наприклад, і так далі. Тому ще раз вам рекомендую, не витрачайте часу на це, а якщо у вас є можливість, то ви можете знайти волонтерів, якщо вам дозволяє мова і все інше це зробити, або ж ви просто інвестуєте в себе, що я вам і рекомендую, потратити свої гроші, і потім ви будете знати, за що ви відпрацюєте і отримаєте свої гроші назад. Але, можливо, це для когось буде затратно. Ну, то в такому випадку шукати роботодавця потрібно, які забезпечують і житлом, і харчуванням. Повірте, вони такі є, але їх дуже мало. Тому вам доведеться постаратися. Якщо ви їдете перший раз, то остерігайтесь шахраїв, бо
Вони є і завжди будуть, тому остерігайтесь їх. Також, друзі, просив би вас написати свій досвід, свою інформацію щодо проходження самоізоляції. А саме, чи ви самостійно шукали житло і чи ви рекомендуєте так само іншим робити? Чи шукати роботодавця, який допомагає це все зробити, чи спеціальне агентство, яке допомагає знайти житло для самоізоляції і бере за це якісь гроші? Які ваші поради, які ваші думки? Напишіть це в коментарях. Це точно комусь допоможе, за що ми будемо вам дуже вдячні. Також, друзі, не забувайте писати і інші історії, які стосуються роботи в Польщі або ж перетину кордону, яка ситуація на кордонах і тому подібне. Ми також за це будемо дуже вдячні. Чим більше ми будемо ділитись такою інформацією, тим більше людей не будуть потрапляти в різні схеми. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.